вновь в прямом эфире. Виталий Кличко у микрофона. Пожалуйста, Максим Буткевич, журналист, координатор проекта «Без границ». Вечора чи вже ночі, мабуть, всім. Дуже багато пролунало під час обговорення речей, які хотілося б відкоментувати, але зупинюся на кількох ключових. Проект «Без кордонів» Центру соціальної дії здійснює моніторинг діяльності крайньо правих організацій, в тому числі злочинів на ґрунті ненависті в Україні. Передусім мушу сказати, що хочемо ми того чи ні, але в Україні існують молодіжні угруповання, найчастіше неформальні, які здійснюють напади на людей за зовнішніми ознаками, за кольором шкіри, за розрізом очей і таке інше. Вибух цих інцидентів стався 2006 року, і відтоді це тривало до минулого року, потім невеличкий спад, і зараз у нас це почалося знову. Неформальні угруповання, які в цьому задіяні, вони часто мають в своїх лавах і футбольних хуліганів, і скінхедів-неонацистів. Так само ми маємо перелік цих інцидентів, які просто були оприлюднені в мас-медіа, це не те, що сталося, а те, про що ми знаємо, з міста Одеса. Тут говорили про фантомів, от фантоми – це ті, хто це робив, тому що цих людей немає. Ми бачимо дуже порядних молодих людей по всі боки барикад, а хто побив громадянина Кувейту, хто розмалював свастиками єврейський меморіал на пам'ять жертв Голокосту, хто побив ізраїльського юнака віруючого, хто побив вболівальників тель-авівської футбольної команди і так далі, і так далі. Цих людей начебто немає. По-друге, тут лунала думка, на жаль, в нас вже немає супутника, думка представників організації «Січ», що вони сприяють консолідації суспільства. На жаль, для того, аби говорити про щось, навіть про інцидент в Одесі, треба спершу встановлювати факти, а не навішувати ярлики. Факти є тими, що громадська організація «Січ», до якої всі підтверджують, входив Максим Чайка, є частиною так званої соціал-націоналістичної асамблеї. Це визнається і іншими подібними крайньо правими угрупуваннями. Одним з принципів якої є український соціальний, расовий соціалізм, якщо я не помиляюсь. В тому числі, відповідно, лікування нашого національного організму необхідно починати з расового очищення нації. І тоді в здоровому расовому тілі відродиться здоровий національний дух, а з ним культура, мова і таке інше. Українці – це частина, причому одна з найбільших і найякісніших європейської білої раси. Історична місія нашої нації – очолити і повести за собою білі народи всього світу в останній хрестовий похід за своє існування. Похід проти очолюваного семітами недолюдства. Я перепрошую, що я цитую це розлого. Але це до питання про те, які засадничі цілі стоять. Це з програми соціал-націоналістичної асамблеї, яка висить в них відкрито на сайті, так само, як в організації «Патріот України». Ці документи є, ці люди не приховують своїх переконань. І вони, в принципі, не приховують, що вони скоюють акції протидії чужинцям в Україні. Це до питання, чи просто ці люди ходять до спортивного залу і підтримують свою фізичну форму і ведуть виключно ідеологічну боротьбу, пишучи на стінах. І останній момент, оскільки ми досліджуємо явища, які пов'язані з крайньо правими організаціями, і так само молодіжні субкультури, які їм протистоять, я змушений з сумом зазначити, що інтерв'ю антифашиста записане, яке було тут, з точки зору мене як дослідника, я змушений визнати, воно є неправдивим, ця людина не є представниками руху антифа за конкретними ознаками. Це справді мережевий неєрархічний рух, який складається з неформальних угруповань молоді. Людина, яка, по-перше, у футболці СССР, по-друге, каже, що вони проходять тренінги, в них є ієрархія, вони ходять строєм і так далі, це все не має нічого спільного з реальністю, ми маємо справу з провокацією. І останній пункт. Я бачу зворушливе єднання пана Ільєнка, який волею редакторів сидить поруч зі мною, пана Корчинського і пана Ющенка, в тому, аби від початку сказати, хто винен у трагедії, яка сталася, не досліджуючи факти, і надати цьому політичні зобов'язання. Пане Ленко, вашу статтю на сайті Соціал-національної асамблеї я теж читав. Ви виступаєте проти антифашизму, водночас кажучи, що авторитаризм – це персональна влада яскравих особистостей, які несуть відповідальність за свої дії. Крім цього, ви виступаєте за квотування українців і неукраїнців відповідно до етнічного походження в органах влади і в вищих навчальних закладах, і саме тому вам потрібна графа національність. А я не розумію, чому я українець, по-перше, мушу слухати, як такі люди, як пан Ільєнко і пан Тягнебок, якого тут було процитовано без вказівки джерела, мають мене захищати, мені не потрібні такі захисники. Це я кажу вже як людина, а не як експерт.
А по-друге, я не розумію, навіщо я мушу вказувати у паспорті, що я українець, а хтось інший ні. Ми бачимо, як крайньо праві маргінальні угруповання нападають на вулицях, крайньо праві більші організації перетворюються на політичні партії і просувають свої гасла, в тому числі запровадження графів національність і таке інше, більше у велику політику, так що дедалі більше людей сприймають і голосують таким чином. Над цим треба замислитись, це щодо основної теми передачі. Дякую. Якщо дійсно те, що ви прочитали, відповідає дійсності, те, що ви прочитали, дійсно відповідає дійсності, і воно є на сайті, там є елементи, які схожі на злочин, тому що там є речі, які розпалюють міжнаціональну ворожнечу. Тому я звертаюся до Генеральної прокуратури України з клопотанням, як народний депутат, перевірити цей факт і дати йому правову оцінку. І потім ми розкажемо, з чим воно закінчиться. Дякую. Можна запитати, Станіслав Михайлович, скажіть, будь ласка, а скільки у нас було судових рішень за розпалювання міжнаціональної ворожнечі? От були такі у нас судові справи, і хто був покараний по тих справах? Я не пам'ятаю такого випадку, звичайно, але мені здається, що те, що я почув на вухо, я не професіонал в цій, так би мовити, в риторичних оцінках, те, що я почув на вухо, мені здається, треба давати юридичну оцінку цим речам. Да. Можно сказать? Я буквально одну реплику. Подождите, я хотел Корчинскому дать сначала. Можно? Оцей симпатичний юнак, який нам розповідав про загрозу правих організацій. Він існує на грант, на американський чи на європейський? І він, тобто ця людина, на іноземні гроші збирає інформацію про українські громадські рухи і звітується цією інформацією перед грантодавцями. Тобто він іноземцям збирає і дає інформацію про українські громадські організації. Взагалі-то в нормальній країні, наприклад, в Сполучених Штатах це однозначно трактувалося як шпіонаж. І ви би сиділи в тюрмі за цю діяльність. Неправда. Да. До відома пана Корчинського, якщо ви вже тут до мене звернулися. Як сказали, я журналіст, я маю певний фах, і ним я заробляю гроші. А цю діяльність я особисто веду на волонтерських засадах і не отримую за це нічого. Хочете вірити, хочете ні. Принагідно, я хочу висловити співчуття пану Кличку, щодо якого пан Корчинський провів таку аналогію побити чорношкірих. Мова йшла про спорт, а вбивство людей іншої зовнішності на вулицях міста Києва не має з цим нічого спільного. І мені було б цікаво, як пан Корчинський сказав би це в очі родичам тих людей, які загинули від ножів неонацистських угруповань на вулицях міста Києва.